Привет, народ! Приїхали ми, приперлися на нашу водойму, словно звісно, і наше козирне місце. Блін, дощик. Ну, я думаю, то добрий знак. То до грошей, до удачі. З самого першого разу сказав привіт, народ. Йо-моє, тут точно буде удачна рибалка. Прогноз погоди взагалі молодець. Вчора сказав, що десь в районі 7 ранку. Вірогідність 40-30% буде дощ. Сьогодні рано дивлюся. Відмінили. Вірогідність дощу нема. Добре, думаю, супер. Приїхав на рибалку, дощ лупашить. Не сильний, але такий. Задовбистий. Це мої вудочки всім відомі. 2,70 тест 620 грам фірми Boltfisher. Катушечка 5000 шпуля. Теж тієї самої фірми. Тако гарно її заминаємо. Ух, як пластилін. Ми вже нашарилися, ми вже модні сигналізатором закидати. Перший пішов. Так, як показує кінчик вудочки, покльовка не заставила себе довго чекати. Красивич. О, Боже. Зійшов. Є щось є. І карасик. Який прикольний. Губу. О. О, супер. У нас є покльовка на зелену. Щось невеличке. Кис. Невеличкий, але дуже бойкий карась. За нижню губу. Такий невеличкий, але добре, що клюють. Так, жовту сім довбить. Хопс. Хопс, хопс. Є якийсь карасик. Підійшов. О. Що таке сьогодні якась така мелоч? Човпе довбе. Ну, підеш на засовку, значить. Ну, такі от малесенькі. Дуже різві карасики. Жовта. Жовта. Жовта, жовта. Ой, куди пішов? Запутаєш мені. Ти що? О, підтягнувся. Пацан побільше. Карась пузун. Ну, як гарно пузує. Ну, теж трошки краще, але можна було б ще більший. Ну, супер. Тож нижня губа. Тихо-тихо, пацан. Не брикайся так сильно. Дінув лунку. Ми закинули трошки близько. Зелену біля жовтої. Тут рибачки підходять, щоб було кожному місце. Можливо, при закидці одна другій мішає, розганяє риби. Але всі хочуть половити рибку. Робимо по-людськи. Зелену теребить, теребить, не може взяти. Затягують такі якісь недружелюбні хмари. Коротше, перезакинули ми он до цього маленького кущика латаття. Не долітаючи до нього метрів, може, 5. Закліпсувалися, будемо дивитися. Є карасик. Невеличкий. Але є.
тоже нижняя губа. Якось беруть, піднімають з дна. За верхню ніхто не клюнув, поки що. Ну, такий на засолку. Добре, хоч якийсь. І таке буває, народ, не весь час буде. Як по маслу. Дощик, йолки-палки. Не вірте ви тим всяким синоптикам. Слухайте краще якусь пташечку. Також свалювати під дерево. Може зараз перелетить. Ох, це бомба. Граната. Град, до речі, маленькі градинки є. А я думав, такі каплі великі. Це капець якийсь народ з тою погодою. Добре, хоч капка на голові є. Бо прогноз погода. Зразу йдеш подивишся і скажеш, що сьогодні дощ. Бо дощ йде. Так, жовту. На жовту. Покльовка. І ніби щось є. Є красть. Дощик клюнув. Ох ти йо, боком. Якось так боком. Ох, ви що, народ, дивіться. Да, то перший раз так в мене. Йо-моє, ви бачили дабл кіл. Оце так бомба. Блін, клас. Три інстаграм фотку забабахати. Тут ще й на зелену клює. Ще й на зелену. Дощик закінчився і вже пішли покльовки. Йо-моє. Змокик цуцик. Ні плаща, ні фіга не взяв. Ну зато який результат. Навіть пофіг вже, що змерз. І змок. Дерзкий карасик. По-любому якийсь невеличкий. Ну. Це стандартний карасик. Ух ти. Як взяв. Ну то так взяв, що то би вряд ли він ще й з тими гачками відсікся. Ох ти, ану виплюнь. В роті має. Схавав пінопласт, коротше. О. Тьфу, беку. Тьфу, виплюнь. Тьфу, виплюнь. Ладно, плавати йди. Собі виплюниш. О, на жовту. Щось довбало, довбало. Ану, пробуємо. Опс. Не пойму. Ніби щось є і ніби й нема. Ні, щось є якийсь карасик. Карасевчик якийсь є. Карасевич, карасевич. Карасевич. Пірівет. О. Во. Красик. Во який. Так, жовта. Опс. Жовта, жовта, жовта. Жовта є карась. На жовту клюнув. Я вже заспівав. Ого, який бойкий. Ти що, пацан? Ти що? Ох ти який. Ага, ти щічкою схопив. Поняв, що ти такий бойкий. Ти боком лупанув. А ні, забіг за губу. Так легенько навіть не підсікся. О, ти міг втікти, братан. Тихо, тихо, пацани. Що ви там? Губи всіх червоні, йолки-палки. Зараз ми на них подивимося. Що ми сьогодні наловили, ще трошки половимо з півгодинки. Не брала риба перед дощем. Доказ тієї теорії, що скрізь говорять. Що перед дощем брати риба не буде, а під час дощу і після дощу. Ну після дощу дощик закінчився, взяли кілька карасиків, більших, ще й подвійний взяв. Народ. Дивіться, які. Тихо, тихо. Карасики. О, краса, нікого нема. Тьфу-тьфу-тьфу. Дешеві вудочки з дешевими катушками.
мастирка, 10 штучок пінопласту, обійця карася самородні. До речі, хто хоче ті обійця карася, як ловлять рибу, ви бачили, вони, пишіть мені на пошту, пошта буде прикріплена. Все розкажу. Мастирка, попередня ще доварена. І гарний настрій. Це саме головне в рибалці. Опа. Хто скаже, для чого пінопласт потрібен? Не дивлячись попередніх моїх відео. Народ. Опа. Кидати будемо не правіше, а також в сторону. Щоб одна другій не мішала. А то деколи заводять ті карасики, запутують. Опа, от у нас і покльовка. Хопс. От у нас і покльовка. Та сама тема. Що там у нас? А у нас карасик. Непоганий. Ох, карасик. Привіт, рибаки. Захотіли на рибалочку? О, як вам оснастка? Цікавить, пишіть. Опа. Ох ти, як зарядив, як то. Який снаряд. Трошки за жорстко, але піде. Не судіть строго. Я не супер-друпер профі. Немає покласти рюкзака. Бо зараз раз і клюне. Ото тільки відійти десь по якихось по справах дуже потрібних. О, бачите? Клює. Опа. На зелену. Є щось, але невелике. Чи зійшло? Ні, не зійшло. Фух. Якось так легенько йшов, певно, на нас йшов. О, карасик. Ти і тут клюнув. Ну, привіт і тобі. Давай. До свого братика. Якась така челюсть з нього скручена. Із боксер якийсь. Значить, зелена перша буде. Ну і добре. О, то який бойкий карасик. Ох, як пручається. Зійшов. Йо-майо. От того якраз бликнув. Йолки-палки, ну. Обломашки. Я думав, перший гіпопотам цього дня. Добре. Не хоче клювати, наче я, можливо, занесу сумку і куртку. О, клює. От сказав тільки. Значить, треба частіше казати. Зійшов. То хтось дивиться мені під руки. По-любому. Десь в корчах сидить дядько. І щось дивиться під руки. Зараз я того шпіона десь видивлюся. Привіт лунатикам! Опа, до нас пішов. До нас пішов. Є карасик. Ага. Понятно, чи він до нас пішов. Ну, бачите, що я вам казав, що не спішіть витягувати. Плавок там плавав. Ой, кажу, поплавок. Ну, умовно сказати, поплавок. Гачок з пінопластом. І він собі хавав і зачепився. Деколи і жопою зачіпається. От вам і секрет. Взяв павербанк. Хай буде під рукою, бо китайська дешева екшн-камера. Тримає буквально півгодини. І далі вже розряджається. А тут клює! Опс! Знов схід. Ну, йо-майо, з йолки-палки з тобою разом.
чому прикол, га? Ну в чому прикол? Пінопласт маленький. Не знаю, що ще шукати, кого винуватим шукати. Так, пізно включився, але клюнув карасик. Він клював щось і так тихесенько. Так класно спостерігати, такий штіль. Ух ти, що, як ти клюнула? Так, щось є. Щось є, і ще й так б'ється. Що, жопою чи що? Ні, не жопою. Ага, народ. Навіть без пінопласта. Мало того, що клюнув карась. Дивіться, який прикол. То ще й клюнув на той гачок, який пінопласта немає. Без одного пінопласта, тобто один гачок був так якби активний. І карасик клюнув на той, який без пінопласта. Ну це перший раз так мені попалося. Така цікава штучка. Прикольно. Ага. Цікаво. Ну, братик, ти чуть-чуть більший, але міг би бути ще більший. Але добре, що таке є. Опа, на жовту клюнуло. Щось невеличке. Але приємно, що є карасик. От оцей, що з модельного агентства карась Позун. Бо позує. Ого-го, братан, а чого ти відбив мені грузика? Ну ти даєш, звісно. Йолки-палки, будемо без грузика. Ну і ладно. Зараз протестуємо, чи без грузика можна наловити вас на ту оснастку. Слухайте, ви якісь боксери, вас якось як-то втащив хтось вам. Все справою пропускаєте. Скручена челюсть. Водочки стоять, я знайшов такий дротик. Зараз буду шукати камінця, щоб прив'язати, зробити грузика. Там клює щось на зелену. Оп-оп-оп-оп-оп. Клювало. А зараз клює. Опа. Щось є. Щось є невелике. Ой, яке бойке, йолки-палки. Тут такі бойки, я так замітив, бліді такі, блядні. О, якийсь такий грубий. Я візуально не знаю, народ. Пацан, дівка. Знайшов я, народ, такі от дві шиферинки. Невже зійшло? І не зійшло, є карасик. Карасик, добрий день. Доброго дня. Якийсь такий подовгостий. Така от оснастка от. Все, доляри стоїть. Хендмейд. Ладно, смішки смішками закидаємо, пробуємо, тестуємо. Зараз руки вимию, бо то як шахтер. Щось положило поплавка на нашу оснастку. Опа. О. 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 Ха, народ. Ха-ха. От вам і хендмейд. Во! Красунчик! Тьфу-тьфу-тьфу на тебе! І тобі сподобалась моя оснасточка? Все, майстер-класи! Все-таки є, напевно, що то... Опа! Щось є! Щось є! Не бачу де. О! Бачили, народ? Що це за... Оце, що я називаю... То, що надо! Ху-ху-ху-ху-ху! Братан! Ти найбільший в тому сезоні.
Ну ти даєш, де ти такий взявся? Давай не гукай своїх пацанів. Оце карась. Лопата. Ха-ха. Супер. Супер. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб не менші. Ох, який. Одне око на північ, друге на захід. Клас. Ну, це вже... Тихо, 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 братан, куди ти? То, що треба. О, розминочка. Опа, опа, опа. Ух ти що? Брат, ти так клюнув, що я аж підскочив. От зараз побачите, то невелика фігня. Ну як невелика? Нормальний такий карасик. Йолки, пацан, ну, пінопласт, не хавай так сильно. Зараз будемо експериментувати. Во-во-во. Ух ти, чекай, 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 чоловіче, ти що? Ти що такий дерзкий? Ну, його йде капець багато. Цього пінопласту. Во! Наша саморобна оснасточка. Дає плоди також. Во, супер, супер. Лайки, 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 пацани. Робимо приємно. Як казав Вінні Пух, а не пора ли нам підкріпитися? Думаю, пора. Бананчик. Смачного, народ. Десерт. До бананчика. Та що ж таке, ну? Тільки їсти. Другом. Ох, як положив. Так, хто ти такий? Чоловіче. Боком десь чіпився, чи що? Точно. Пупсиком чіпився. Ага. То ти з рубрики... Брюшний карасик. О! Ти якраз такий, поки що найменший в нашій рубриці. Хоча буду пробувати. Опс! Є щось. Є щось, є щось. Але невелике. Карасик! Що ж тут ще, як не карасик? Спокусився на нашу оснастку. Ось такий. Ой, є на жовту. Оп. Є на жовту. Довго йшла покльовка. Порівняно довго. О. О. Карасик, все за бік. Якось так боком беруть на зуб, я не знаю. Йо-май-йо, ще й сигналізатор, ну що за день? Я зараз за ним залізу, то точно, бо то вже буде наглість. Я вже, то вже якось так, що ніби хто я не маю ловити риби сьогодні. Яка тут глибина цікава, йолки-палки. Так, я лишаю, напевно, що то. Коротше, народ, на муляки там більше, ніж я думав. Не знайшов я нічого, кілька гілок. Не хотів ниряти. Точніше, знайшов прищепку. Хтось згубив. А тут щось є. Щось є, щось є. Дивимось. Карасик стандартний. Народ, дивіться. Як же ж без оцієї от єрунди? Не знаю, як взяла, але веде капець. Певно, боком якось. Веде капець в бік. Точно боком. Жопою. Ха-ха. Точніше, брюшком. Вже друга сьогодні так.
О! Рибинка така. Опс. Є щось. Карасик, хто ж у нас тут? Карасик. О, блідий. Тому такий і дерзкий. Во. Коротше, народ, бомбимо. О, карасик, карасик, карасик. Не маленький, а стандартний, класичний. Основну функцію ми виконали, рибку наловили. Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, народ! Будемо пробувати ловити чи бомбити карасиків нашою фірмовою оснасткою саморобною, яка називається «Убійця карася». Наші гламурні пінопластики. Ну а поки що чіпляємо наші самопрорекламовані, як показує практика, то клює відносно незадовго після закидання. Зараз попробуємо, чи встигне клюнути рибка, поки ми будемо оснащати другого спінінга. Погнали, народ! Перша є. Я кожен день, коротше, не виїжджаю на рибалку. І тому, виїжджаючи на рибалку, я хочу наловити риби, пожарити, засолити або заморозити. Не знаю, чи броду не лізь у воду. Йдеш до провіреного місця. Клюнула рибка. Оу, що ти, народ, такий? Що ти така? Якась бойка, алло? О, карасик. Добрий ранок. Добрий ранок, рибаки. От ви зразу схавав пінопласт. Сподобалась кукурузка? Ах ти, карасєвич. В лунку. Опана. Є. Бачили, народ, це називається покльовка. То, що треба. Во. Так, і що саме головне? На зелену вже клює, чи ні? Во. Карась-пузун. Красунчик, красунчик. Ай ти, карасєвич. Чого ж ти так довго клював? Я ж тебе так чекав. Привітайся з народом. Народ, напишіть в коментарях, як буде мастирка по-українськи, бо я щось мастиркаю. Чим більше риба, тим акуратніше бере. Якщо якась така мелоч пузата, то так смикає, так водить, як сумасшедше. А якщо збільше, то так акуратно, особливо карп. Так дивишся по плавок, так чік-чік-чік. І легенько тако поплив в бік. Туди смика, там таке тіло, ёлки-палки, щоб без сачка не витягнеш. Пів восьмої, а жара така стоїть. Так, щось на жовту. Опс. Щось на жовту. Так, якщо зараз витягнем, то буде 3-0. 3-0! Що ж то таке? Аргентина, Ямайка. Поки що 5-0. Нема. Тільки 3-0. Невеличкий карась. Коросик такий. Неужелі зелена клює. Точно. Йомайо. Йолі-палі. Такс. 3-1.
3-1. Ого. Карасик на 2 гачка хотів. Бачиш, ти диви на нього. От. Бандит. Ну, нормальний. Ух ти. Опс. Що там? Щось є. Не, зійшло, йолки-маталки, ну. От, йолі. Ні, є щось. То капець. Чекай, там на жовту клює. Там на жовту клює. Ладно, поки не клює. Дивіться, народ, який класний карасик. Я офігею. Дивіться, який прикольний. Прикольний, такий чорний. Такий чорний-чорний, плавнячки чорні. Десь я чув, що це болотний карась. Отакий класний капець, прикольний. Невеличкий, але такий контрастний. Можна було взяти поплавчанку ту мою. І поплавчанкою. Набомбити може і більше риби. Я якось був, відео не зняв тоді. Ось тут його ловив. Не встигав навіть розкрутити спінінги. Нафігачив стільки, що вже аж від тієї рибалки надоїв. Стоїть мій вірний конь. З однією кінь, навіть не кінською, людською силою. Сніданок спортсмена. Банан, яблучка, енергетичний і поживний сніданок. І корисний. І одним оком дивимося туди. Тільки їсти, то зараз почнеться бомбьошка. Козирне місце було. Можливо, хтось відновить. А тут, до речі, глибина. Не знаю, з цієї сторони, ну тому я був залазив. Сантиметрів 70-80 і ще сантиметрів 20 на муле. А коли жара стоїть, тут якраз тінь від дерев. Тут ця риба буде стояти. Хопа, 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 хопа. 4-5 штук закинув. І грай на вудочках. До ре мі фа соль ля сі до. Чи ж як там? До ре мі фа соль ля сі. Хтось там їхав на таксі. Свіже повітря, капець, клас. Людина замахує дорога. Небагато, але впадля, особливо по такій жарі їхати. Сміття забираємо з собою, народ. Ми не куцьки. Яблучка. Вже майже серпень. А яблучка лежать ще з минулого року. З осені. Сорт не знаю. Тоже цікаво, я розізнаю, якщо пишіть в коментарях, напишу. Ще добрі яблучка. Домашня. Ніц їм не бракує. Лежать до слідуючого врожаю. О, це вже клює. О, стій, пацан. Не тікай далеко. Пробуємо. Є. Фух. Ото капець. То я заради тебе бігаю. Але... Добре, що й такий з другої сторони. Ого, ти з двох сторін, чувак. Ти точно би не втік. І за жабро. І за губу нижню. 4-2 чи 5-2? Я вже збився. Ну, каже, що жовта перемагає. Хтось хату собі штукатурить. Певно, з заробітків приїхав чувак. Якщо такого зробиться забор, чи взагалі стройка, то значить люди на заробітках. Жовта лідирує. О, зараз тіньок зайде за дерево, то буде трошки свіжіше. Клювало і клює. Опс. Щось є? Не розумію. Реально не зрозумію. Є щось. Та що таке якесь? Цікаве все. Маленьке. Ага, от що тут таке скажене. Це той блідий карась. Во який. Блідий карась позун. Ой, капащека. Нас 4-3. Рахунок. Доганяє.
зелено-жовту. Якесь таке затишше, як перед цунамі. Чути, там десь сорока скригоче. Мужик хатунок накидає. І я цукерки розпечатаю. Ух ти що! Ти гониш? Так, зараз буде те, що я й думав. Ще й думав брати ремкомплект, типа. Ялки-палки, ну. Зараз будемо пробувати. За що ж так зачепитися, га? Йоми. Ого. Йоки-палки. Наловились рибки на жовту. Ага, обірвалась по самі нікуди. Мені тільки цікаво, такий нюанс. Рибка от підсікається. Що вона робить далі? Так плаває, як якийсь ніформал. Я зразу такий думаю, ого, тут все, такий сом заліз. Все, перевіряємо. Ніби я тут все був під'єднав нормально. Ну, лови фашист гранату. Пишіть, народ, в коментарях. Які у вас ситуації? Чи на провірених місцях, чи на нових місцях? Скільки ви вже своїх оснасток профукали? Та й так, коротко історії. Цікаво почитати, чи є таких багато у вас. Починаємо ранішню зарядку. Ноги на ширині плеч. Звісно, пізно. Але ми поснідали були недавно. То, щоб зараз на повний желудок тут того не пнутися. Трошки втрамбувалося. Можна трошечки розім'ятися. Дотягуємося до будочок. Ладно. Оце ми дали. Хто з нами займався, лайк. Хто не займався, теж лайк. Та ще й коментувати мусите, що я лінива дупа. Хештег. Ну нарешті. Опа. На нову оснастку. Що, зійшов? Йо-ма-йо-ма-йо, ну ти замахав, карась. О, нарешті. Клюнуло. Боком чи що? А ні. Трошечки більшенький. От і обкатали. О. Почином. Красевич. Так, рахунок 5-3. Є. Карасик, карасик, карасик. Невеличкий, но бойкий карасик. Ох, який розбешака. Сьогоднішній улов. Та ну не бляпайтесь. І вам бажаю почастіше виїжджати на природу, по можливості брати вудочки. А в нас тут рибка клює. І всім гарного дня. Підписуйтеся на канал. Павербанк само собою з собою. Коротше, розпаковуємося. Наша мастирка, яка вже лежить. Близько місяця в холодильнику вже починає давати запашок. То я її вирішив використати. Друга убійця карася. Ну то страшно звучить, убійця карася. Щось клюнуло, непонятно що. А ні, зійшло чи що? Ні, не зійшло. Опа! Карасевич! Ой, який ти хорошенький карасевич! Тьфу-тьфу-тьфу на тебе! Молодець! Клюнув! Тільки не за верхню губу. Ай-яй-яй, неслухняний. Поки включалася камера, дивіться, якого красавця
зловив. Нарешті. Теж нижня губа. Але як гарно позує. О. І зразу покльовка. Хопа. Зразу покльовка. Щось таке бойке. Ох, карасики, карасики ви. Всі за нижню губку. Ух ти! О, красавчики. Всі сьогодні позують. Тьфу-тьфу-тьфу. Щось я сьогодні заплювався. Всі за нижню губу. Ну, хорошенький. Супер. А, пальцем зачепився. Супер. І на зелену нарешті. Знов схід. Це капець просто. Ні, щось є. Щось є. Люди, саме. Є нормальний карасик. Нормальний карасик. Менший, а за верхню губу. Невеличкий і приємно. Ох, як до берега клюнуло чітко. Ох. Щось невеличке. Невеличке. Бойка. А що ж, стандартно карасик. До берега так клюнув, йолки-палки. Так смикнув. Як скажений. Коче по тій стороні, по правій. Карасєвичі отакі вони великі беруть і за верхню губу. А тут по центрі. За нижню губу. Трошки більші. Начальники. Супер. Така цікава губа якась, така трошки звернута. Десь з велосипеда летів, певно, що то обруля. Дуже рідко клює. Можливо, справді народ, причина в мастирці. Жара, особливо як виїхати в 12-й годині майже на цьому місці коронному. І може вже вам воно проїлося, але коли хочеш жареного, смачного карасика, за короткий проміжок часу можна собі наловити на вечерю, то чого те місце не відвідувати? Привіт, народ! Мої спінінги, палочки-виручалочки, пружинки. І мастирка. Аж через сітку, через кліоночку пахне. Думаю на черв'ячка виїхати. Поки є можливість, поки дозволяє погода, пора року і так далі і тому подібного. Але щось то дощу нема. Черв'яків шукати десь там не дуже то й знайдеш. Перерити треба буде весь город. То вже як буде копатися картопля, то вже тоді хіба що. Щоб не так обідно, що города перерив холосту. Мастирка. Понюхайте. Вже лежить 2 неділі, можливо і більше, а свою липучу здатність не втратила. А пахне, йолки-палки, зараз будуть карасі дуріти. Ну ось так готова от оснастка виглядає. Ну що, закидаємо. Опа! Є, одна тут буде. Тихо, пацан. Ух ти шо! Карасєвич. Срібненький. О! Де ти так довго був, хлопче? Во! То карась. Ще й пузун. Фу, обкакав мене. Во, дивіться, народ. Тихо, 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 ти йолки-палки, що ж ти такий бойкий? Во! О, це віч! Які гарні плавнічки, йолки-палки, та ж тихо будь! Звідси який!
Йо-моє, ну, обділив мене тільки. А зараз закидаємо те саме місце. Надіємося, там ще... Так, тут щось. Ага. Є? Є! Так, ще й ти тут є. А тут поменше. Півраза. Ну, давай, йди сюди. О! Прикольний ти той чорний болотяний, його називають. Ну, не чорний, але болотяний. О, то ще й ти пузун. Народ, дивіться, яку я ноу-хау придумав. Короче, тут чеплений за одну петельку і за ручку рюкзак, а до рюкзака за петельку прикручений садок. Клювало-клювало на зелену, і тільки раз, і жовта. Йо-моє, тут даблкіл. Дві рибини були. Блін. Не знаю, чи видно на відео, чи не видно. Дві рибини було. Йо-моє. Другий раз так мені було повезло. Ну, такий от карасик. Тільки закину. О! От якийсь апарат. Серйозний. Ну як, не дуже серйозний. Але тільки закинув, народ. О! Фух, йолки. Я якраз мив тряпку, мив руки. І тут вона. Тихо, чого ти квекаєш, алло? Ох, скільки качок полетіло. Ну це, народ, капець, коротше. Ото то, що я вам казав. Ото така мєлоч. Я тільки нічого не роблю, а перезакидаю мастирку. У мене таке враження, що там риба вже сидить. От є, вона, що є. Бачите, яка риба? Анчоуси. Щось є, щось волочу. Дуже маленьке, або просто вже здався карась. Плюнув і все. Да. Фух. Братан. Бо якось так легосенько. Пишіть, чи завжди вам фартить. Чи можливо на таку оснастку ловили. Ну що, наловимо карасиків. Я щось клюю. Клює, народ. Ох, бойка яка. Дивіться. Братан, привіт. Надіюсь, там таких, як ти, трошки є народу. Ох. Добре. Рибка снідає. На воді видно, як бульки шарують. Хаває. Виїжджайте, народ, почастіше на природу, не машинами, а по можливості велосипедами. Класна прогулянка. Тільки я пішов, клює на зелену. Щось невеличке. Але є. Ой, карасик. Як не є карасик. Карасєвич. Мацюпунький порівняно. Але приємно, що кліє. Правда, народ? Ми, певно, що зараз закліпсуємо. Бо там може бути перельот. О, трон. В широких подертих кросовках. Бо я ненавижу тих пуньків так званих, на рибалку видягнутися. Мені має бути комфортно, а естетика, ну, і звініть. Щось невелике, не дуже бойке. До нас йде. Ух ти, яке бойке. Так, карасєвич. Стандартний. Долончастий.
Давай, ну попозуй, пацан. Нижня губа. О! Братан. Добре, що такий ловишся. Супер, народ, супер. Удар, оп. Жовта. Жовта, жовта. Карасик на нас йде, але пручається капець. Невеликий. Так як попереднього разу, народ, ви бачили. Як тільки якесь невеличке, то таке дерзке капець. Одна покльовка і пінопласту нема. Карасик клюну. Невеличкий, але клюну. Ох ти маценька, яка ти маценька. Але добре, що ти клюнув. Слухайте, народ, клює на зелену тільки тоді, коли я жовту витягую. Значить, хай на жовту клює почастіше, правда? Ого, як до нас пішло. Тарасєвич, ти що такий дерзкий? Народ, всі за нижню губу беруть. Всі за нижню губу. І невеличкі якісь такі. І дощ прийшов вчора. Цікаво. Очікувалося, звісно, більших екземплярів. Але це приємно. Добре, що клює. Рибка, рибка. Бойка. Бойка. Або невеличка. Боком вчепилася. Да. Ну, добре, що вже клюнув карасик. Замічаєте, народ? Тільки жовту витягую, на зелену клює. Там вже є, напевно, що тут. Опа. Точно є. Ох, яке бойке. Ого, до нас пішло бігом. Ого. Так, що ми маємо? Маємо трошки більшого карасика, який акуратніше брав, ніж його менші брати. Дуже акуратно. Сьогодні карась взагалі акуратно бере. Але добре, що ловиться. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, привіт-привіт. А ми продовжуємо. Перед тим був схід великого карасика. Зараз не дуже великий. Але є. О, за верхню губу. Щось новеньке. Добре. Заправляємо пінопласт і закидаємо. Ух ти, а б'ється так, ніби я не знаю що. Ні, нормальний карасєвич. Тьфу-тьфу-тьфу. Стандартні кізяні ловляться там плюс-мінус. Зато за верхню губу ще й два гачка прокрутнув. Ах, жадний який. Не знаю, правда, яке по величині. Але щось є. А, невеличкий карасик. Нічого. Зато за верхню губу пойде, ні, за нижню. О! Карасєвич, тихо. Вудочка знову впала в воду. Ой, який карасєвич. Не встиг включитися народ. Тут і на жовту, поки я перенасадзав зелену, на жовту була покльовка. Такий карасик. Опа! Акуратно беруть капець сьогодні. Причина не ясна. Ага, він боком чіпився. Я думаю, що так вів. Зараз якраз буду їсти, якраз зараз буде клювати. Закон подлості. Що, я не зелено щось клює? Як завжди. Ой, який. Картину бомбили ми сьогодні тут в риби. Тільки що не попався, в мене камера якраз вирубилася через павербанк. Задоволення бомбезне. Як завжди я і мій вірний конь. Рибалочка. Сьогодні вітер такий, не знаю, що буде. Ну, кстати, привіт. Ну, хвилі великі, капець.
Зараз будемо шукати місце. Коротше, не буду нічого шукати. Наліпив болото, там таке при в'їзді. Десь тут дощик пройшовся вчора. Підемо на наше козирне місце. Будемо зараз очередний раз розвіювати міф, що в обід, в обідню пору на рибалку їхати не потрібно. Наше козирне латаття, то наше латаття для поплавчанки. Розкладаємо наші ліпьошки, хай сохнуть. Які вони рідкі, вони ще більше розрідли. Я навмисне виїжджаю в обід, в обідню пору, в районі 11-1 години, щоб показати, що ловиться рибка і в таку пору дня. І не потрібно чекати рано вранці, пізно ввечері. Я, коротше, зараз зніму з тієї кліпси. Воно його в баню. Я не пам'ятаю, які закліпсовані, під який берег. Зараз як фігану десь туди вон в латаття, наловимось риби. Коротше, дам народ одну пораду. Дуже велика дурість на вітрові розмотувати катушку. Бо це капець, я вже хвилин 10 розмотую морський вузол. Акуратно. Оба! Чітко. Я думаю, хоч би не перекинути. Бо дуже вітер сильний. Кидаємо. Ху, хоч би не помилитися. Ай, заблизько. Нас тут вже клює. О! Опа-опа. Опа, Стьопа, чекай, ну клюєш? Ну, витягуємо тебе. Чи ти не клюєш, а зачепилося десь? Йолки-палки, ти що, золотаття зачепилося? Ай, капець. Ну ти капець. Воно тихенько вело-вело. І взяло тако привело. Ще й на дощ збирається. Ото зараз наловимося. Є, клює, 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 клює. Опа. Клюнуло, щось клюнуло. Я буду любій рибці радий. А то в нас Карасєвич. Хух. Нарешті. Риб'йоха. Якісь такі чорні плавники. Ну, клас, клас, народ. Фюх. Карасєвич. Карасєвич. Молодець, що ти клюнув. Гукай своїх пацанів, кажи. Народ, смачна мастерка. Наливають і відпускають. Іди в садок. Що, хвилі? Ні, клює щось. Опа. Точно щось є. Невеличке, але щось є. Напевно, боком зачепилося. Нормально губою, стандартно, але за нижню губу. Карасик невеликий. О, який гарний. А як ти позуєш. Красавець. Вирішив, коротше, я витягнути. Народ, знов те саме латаття. Зносить в бік хвилею капець просто. О! Хорошенький. Во! Це вже хоч настрій підняло. Перенаживили. Перезакидаємо. Там клює, значить. Туди і закидаємо. Опа! Йо-моє, це я ракету пустив. Щось не розрахував, що вітер сильний. Блін, хоч би там не розвалилось нічого. Так пустив, ніби на метрів 100 хотів закинути. От йо-моє. На тому азарті з тим вітром. Ну, надіємося, удачно. Ну, як же ж по-іншому, тільки удачно. Так. О, тут краще зачіпається, тут, певно, більше мулу. А там може бути якесь вилизане дно. Буквально різниця 10 метрів.
стоять, клювати. Все, настанова понята. Ё-моё! Який вітрюган! О, капець! По морді геляки луплять. Не знаю, чи ви чуєте. На рахунок питання, як вішати сигналізатори. Вішайте їх так орієнтовно, плюс-мінус, під 45 градусів. Ходіть спеціальною лінієчкою, виміряйте. Я став трошки за дерево, бо там біля річки, блін, зносить. Вудочки тако танцюють. Ой, трошки той трапік, хтось скрутив його. Тут затишніше, хоч трошки можна погрітися. Щось так легенько смик-смик. А тут Карасєвич. Я думав, вже нічого нема з тими хвилями. Деколи тягнеш, за хвилею ліпше тягне, ніж зараз. А він якийсь такий, та ладно, мов. Ну, нормальний карасик, стандартний такий, як і всі. Вони якось синхронно договорилися. Тут теж десь такий самий. Ой-яй, зійшов чи що? Ні, не зійшов. О, брати красик. Не синхронно. Типа, я чи ти перший, так договорились собі. Ой, як гарно. Ті, що тако по центру, пузують. Як древні люди. Жаримо блінчики на сонці. О, риба казиться. Садкові. Хоче випригнути. Нема чого сидіти. Зійшло. А ні, не зійшло. О, починається. Починається. Дощик. Під час дощу та після дощу, як всім відомо, клює. Зараз будемо бачити. Капець. А я не маю нічого. Спершся під отаку от кусок верби. Будемо чекати, що зараз перейде бігом, бо вітер великий, може пережене бігом його той дощ. Нарешті покльовка. Не поймеш, що то таке. Ага, Карасєвич появився. Фу, пацани, де ви були? У вас десь так в районі 2-3 година якийсь перерив, чи що? Хлопці. Народ, поки включалася камера, від якого пацана витягнув. О, красавчик. Так, клюнув тихоша. До берега. Два рази, навіть не поняв. Супер пацан. Угу. Клюнуло, щось клюнуло. Я якраз збирався. Одну вже скрутив вудочку і тут ще клюнув. Карасєвич, Карасєвич. Молодець, Карасєвич. Там я був, не договорив. То тут кажу. На цій позитивній, класній ноті всім па-па, пока, гарного відпочинку, виїжджайте на природу почастіше. З вас лайки, підписка, до зустрічі!